Доброго здоров'ячка, хунто і хунтобери. Одразу анонсую завтрашній ролик на каналі. Ті з вас, хто не зможе бути на марші в Києві, заходьте ближче до вечора на канал. Відзвітую, що побачу і почую там. А наприкінці цього ролика покажу вам коротеньке відео-привітання з Москви, яке точно підніме настрій вам, а у ворогів спалахне аж до Дальнього Сходу. Дочекайтеся. У нашому дитинстві прапори всі були червоними. Просто даність. Ми вже не бачили в цих червоних прапорах нічого. Ні боротьби пригноблених, ні колективізації розкуркулення. Потім вони зникли, але українські так і не прийшли, а ми взагалі про це не думали. Як там в пісенці? «Я родился, как все на свет, мне все равно, что да, что нет, мне все равно, что день, что ночь, у нас в забое всегда темно». Наприкінці школи багато хто з нас їздив до Львова. І тато просив привезти звідти значок з жовто-блакитним прапором і гурт «Гайдамаки» записати на касету МК-60. Музика – ок, зрозуміло. Але значок з прапором – тю. Потім попався в руки блокнот, розпочатий батьком ще тоді, коли в совку не було туалетного паперу. На першій сторінці від руки намальований синім чорнилом тризуб. На всю сторінку – великий, акуратний. На нього витрачено багато часу юним батьком. А я навіть не знаю, що це таке. Розумієте? Я не знаю. Зовсім не дурний, умовно український підліток 17 років від роду дупля не відбуває, що це таке намальовано татом 1000 років тому назад. Символ, який був йому важливий. Символ чого? І значок з прапором. Нащо йому? А далі хочеться писати, як у творі. Символ свободи, символ незалежності, символ права на життя. Тільки це все ні про що. Поки не переживеш, поки не відчуєш. Папи відчували це цілком і повністю, коли вступали до вишу. Україномовні хлопчики з Полтави приїздили до Дніпропетровська і на першій лекції їм повідомляли, що в вузах не читають на цій вашій телячій мові. Звикай і слава КПРС. Не подобається? Звіздуй в своє село, крути хвости коровам. Твоє місце там, місити гній. Космос підкорюють ті, хто зумів від коренів відірватися. Ті, кому пофіг, якою мовою вчити хімію, якщо це російська. Ти повинен перефарбуватися, відмовитися, прийняти чуже своїм. Російськомовні хлопці, що у в'єтнамках потрапили в АТО, відчули це там. Коли побратими вмирали, заливаючи кров'ю жовто-блакитний шеврон, залишившись лише підписом на рваному папері. Цеглою у стіні, що відокремлює нас від братської любові. А більшість з нас? Більшість ніколи не думала, що нам це все важливо. Більшість жила собі рибкою під камінчиком і не усвідомлювала океан навколо. Але рівно до тих пір, поки цей камінець був. А потім... От ми зараз проходимо щодня повз держустанов, над якими майорить наш прапор. Живий, теплий, радісний. І ви ніколи не замислювалися над тим, що вжух, і там його вже немає. Замість нього поставили інший символ, і на ньому мертва чорна курка. О двох головах. І що разом з нею в ваше життя вривається капець. І тобі нема чим дихати, зовсім нічим, дуже довго. Просвітлення приходить пізніше, коли ти їдеш з-під тіні двоголової чорної птиці. Ти вже майже задушений, наляканий до чортиків, в горлі колом стоїть чи грудка сліз, чи то просто нервовий спазм. Ти їдеш кудись, їдеш, ти просто їдеш звідси під три чорти. А потім ти бачиш блокпост і перший жовто-блакитний прапор за півроку. А по суті, перший раз за все твоє життя. Перший, тому що тільки зараз ти нарешті розумієш, що повернувся додому. Що тільки тут ти можеш зробити повноцінний вдих. От саме це ми і святкуємо. І маємо шанувати ціну, заплачену не нами, для того, щоб ми могли вільно дихати. Оце я зараз вивів відео з сьогоднішнього святкування в Попасній. Це Луганська область. Це наш прапор довжиною в 200 метрів. Від цього місця до крайньої точки десь 7,5 кілометрів. Усього 7 кілометрів відділяють в Попасній вільних людей від Руська Гаміра. Але насправді ця відстань
ще менша, бо прапор розгорнуто в центрі міста, а є ще околиці. І от в мене питання. Чи розуміє наш Володимир Сцанич, за яку відстань і глибину він насправді несе відповідальність? Чи приходять йому на роздуми думки про те, яка прірва між нами, і як легко цю відстань можна змінити в один бік, і як складно це зробити в інший бік? Це не моє спостереження про армію, мову, віру бачив схожий допис у Івана Лютого, але дозволю собі його трохи розвинути. Полягає воно в тім, що Зеленському сьогодні не залишається нічого іншого, як втілювати програму свого затятого ворога Петра Порошенка. В ній було три пункти. Армія. Скільки воно й усі його підспівувачі вилили бруду на Петра Порошенка за військові паради в минулі роки. Не думаю, чи воно закладало хоч якийсь реальний зміст та ідейне підґрунтя у свої слова. Просто треба було поплюгавити добру справу та приправити це відповідною дозою популізму. Краще віддати гроші на армію, іде твої видатки на оборону і утримання війська. А нині, хоче чи не хоче, а доводиться провести парад, у якому аж викручуються, щоб знайти нагоду і заявити, що чимось перевершив свого вічного опонента. Але про всі ці інфантильні і брудні деталі далі, а поки що про основне. Героїчні українські військові пройдуть урочистою ходьбою під супровід гуркоту могутньої техніки та літаків через центр столиці. І ми будемо гордитися ними і радіти, що справжній президент Порошенко зумів відродити потужну й боєздатну армію, і навіть цей нікчема мусить демонструвати їй свою повагу. Мова. Тут підспудно твориться дуже багато бруду. Кварталівсько-олігархічні лушпайки багато зусиль доклали, щоб знівелювати норми закону України про державну мову. І нічого не змогли зробити, хіба поки пробують саботувати його виконання. А державна мова утверджується, і це видно навіть у ці святкові дні. Як би хотілося цьому космополіту та його оточенню перейти на общіпонятний, а ще краще на свій звичний суржик. А не можуть. Як їм кілком у горлі не стає той їхній іної форми язиковий апарат, а мусять усі заходи і майже всі звернення озвучувати державною мовою. Як же праглося йому запросити на святковий концерт своїх російськомовних виконавців або й узагалі всіляких Кіркорових чи Газманових, це ж його ментальний світ. Аж ні. Довелося навіть пересваритися з деякими із своїх улюбленців, але відмовитися через їхню мову виконання. Віра. Тут навіть говорити нема про що. У Києві Вселенський патріарх Варфоломій. Його всесвятість відслужили разом із провідником ПЦУ Блаженнішим Епіфанієм Божественну літургію в головній святині Української церкви Святій Софії. Публічно продемонстрував свою повагу до наших символів і героїв. Коли оте МЗЧ обгаджувало визначну подію для українського православ'я, визнання автокефалії ПЦУ та надання Томосу, який воно блюзнірсько обзивало термосом, чи думало, що муситиме саме запрошувати Вселенського патріарха та схилятися перед ним. Сьогодні пробує примазатися до чужого досягнення, але вже співає дифірамби тому, що раніше обливав брудом. Отак і зійшлися в ці дні так показово. Армія, мова, віра. А тепер про інший бік медалі. Сьогодні, справедливо визнаючи, що навіть піскограю доводиться втілювати і продовжувати програму Порошенка, не маємо надто зачаровуватися, бо то саме Порох створив передумови та заклав такі фундаменти, коли вже іншого шляху не залишається, навіть у цього шельмувальника всього українського. Тож саме до його заслуг відносимо навіть ці позитивні речі в його конкурента. Але вимушено виконувати програму Порошенка і стати другим Порошенком – це дуже різні речі. Бо в нас ще від 2019-го весь час випливають оракули, що з залізобетонною переконаністю стверджують: кожен президент України, в тому числі й Зеленський, просто приречений стати новим Степаном Бандерою. Навіть не Порошенком, а аж Бандерою, о як загнули. Ні, не кожен і не приречений. Порошенко, який теж прийшов у політику із ще не зовсім сформованими національними поглядами і принципами, але сам себе формував як патріота і державника, був на це приречений. Ющенко із своїм внутрішнім всесвітом українства міг не стати ефективним, але точно був рокований стати патріотичним лідером країни.
Кучма так до кінця ніколи й не усвідомив основу патріотичного державотворення. Згадайте його фрази «Скажіть мені, яку країну будувати, я її побудую», та «Національна ідея не спрацювала». Але десь підсвідомо рік за роком виходив на шлях творення саме української держави. Усвідомлював її зміст та значення. Кравчук і Янукович, якщо й наближалися до рівня українського державника, то лише на словах, для вигідної кон'юнктури, і так ніколи й не дійшли до усвідомлення своєї місії. І коли зараз говоримо про Зеленського, то ні, як відтіювато твердять деякі білі пальтичка, ні Бандерою, ні Порошенком він не став, не стає і ніколи не стане. Те, що зараз із ним відбувається, в біології має назву мімікрії. Це коли деякі нижчі зоологічні види набувають форм забарвлення та ознак інших видів, вищих, з метою отримання переваг у боротьбі за виживання. У Зеленського та його кола нема в цьому ні щирості, ні послідовності, ні переконаності. І тому деякі принципи Порошенка йому доводиться втілювати лише з незалежних від нього зовнішніх причин. Але коли випадає нагода, то він із задоволенням включає задню передачу. От давайте знову глянемо на ці три принципи вже з іншого ракурсу. Армія. Зеленський дійсно вирішив після дворічного відмороження таки провести військовий парад. Справжній, із гідними поваги військовими, із технікою, запросив іноземних партнерів тощо, майже як при Порошенкові. Чудово. І за це я точно ні словом його не покритикую, принаймні зараз. У цьому конкретному, вузькому, але дуже символічному і значимому ділі він вирішив виправити свої попередні помилки або й злочинне загравання перед ворогом. І ми його вітаємо з таким кроком. Тут деякі зеленські позитивні кіблюхери звинувачують порохоботів, ніби порохоботи непослідовні, бо нині виступають проти параду. Брехня, як і завжди. Порохоботи, на відміну від них, радіють ці події, пишаються військовими та перепущують світлини й відео із репетиції параду. Порохоботи також з увагою придивляються до деяких нових армійських призначень, які вперше не викликають критики обструкції. Хоча без звільнення одіозного паркетника міністра оборони ці зміни не будуть завершені. Та й найкращі бойові генерали на чолі армії не зможуть нічого зробити, доки верховним у нас залишається двічі потерпілий капітулянт. Однак ці позитивні речі ми бачимо і акцептуємо. Але це не означає, що ми маємо забути, як навіть на цій патріотичній і важливій справі, на проведенні параду, зелене кодло вирішило накрастися на мільярди. Не забудемо виставлену під свято совкову блювотну інсталяцію в стилі «Мама Ріма, папа Саша стайл», яку після виступів громадськості перенесли на інше місце, але не прибрали остаточно. Ми не забудемо 2 роки підряд зірваного оборонного замовлення, тиху відмову оснастити наші війська новими українськими ракетними штуками, за бравурними обіцянками про новий ВМФ до 2035 року. Де ти тоді будеш, Вова? На зоні чи в бігах? Бачимо, як зірвано проєкт побудови москітного флоту і не введено в дію перших 2 катерів. Бачимо, як при Зеленському знищено одне і руйнується друге підприємство, які єдині могли цей флот створювати в Україні. Ми не забудемо і не простимо арешт генерала Павловського, 506 днів на волі Антоненка. Як нам ставитися до руйнування системи постачання армії та забезпечення житлом, харчування тощо наших військових? Цих жорстких питань маємо сотні. А стосовно параду і кількох інших позитивів, чи не Путін своєю непомірною категоричністю і дикими та нереалістичними вимогами, як і відторгнення мрії Зеленського заглянути йому в якесь там місце, спровокував такий тимчасовий приплив патріотизму? А поза тим Зеленський вже навчився озвучувати деякі фрази з лексикону Порошенка і навіть іноді повторювати окремі його дії, але, на жаль, непослідовно і не безповоротно, а ще без щирості і внутрішнього переконання. Мова. Якраз тут я досягнення на початку подавав дуже непевно, бо те, що доводиться робити Зеленському в цій частині, воно й так, само собою, зрозуміло, в українській державі. Янукович, ще коли засвітилася перспектива стати прем'єром, поспішно і непогано освоїв українську мову і навіть кольку поліглота Азірова пробував видресувати. Поки Зеленський не перескочив вище планки Януковича. А те, що його зараз жорстко обмежують бар'єри мовного законодавства, то за це маємо дякувати не йому, а Порошенку.
Сам же Зеленський дуже старався знівелювати і вихолостити закон про мову, але не зміг. Тому десь буде змушений демонструвати поміркований прогрес у цій сфері державної політики. Чи маємо похвалити гаранта Конституції за те, що він хоча б частково деколи дотримується законів своєї країни? Якщо вже аж так хочеться, то дякуємо вам, пане Зєпрєдєнт, що остаточно не скотилися до потурання руськими міру. Але навіть у тому концерті, де не буде російських пісень, спокійно вживаються виконавці, для яких не існує війни та агресії, які вільно виступають у РФ, а Ротару той узагалі прилетить на урочисте прямісінько з рашистського Сочі, де ділитиме сцену з тими, хто вихваляв агресію проти України та анексію Криму. Віра, про термос не дорослюй без мене вже, всі кому не лінь нагадали. Але те, що він, примазавшись до чужих епохальних досягнень, може і сам того не бажаючи посприяв на якусь щепітку утвердженню української канонічної церкви, це вже позитив. За те, що не побоявся і офіційно запросив Вселенського патріарха. Залік. Можемо ним перекрити той зневажливий термос і ще ряд блюзнірських заяв? Навряд. Але... А тепер до того, що поки крити нічим. Порошенко разом із патріотичними депутатами минулого скликання встиг провести закон, яким встановлювалася державна політика стосовно перереєстрації церковних громад, які забажають перейти в ПЦУ, та закріплення за ними храмів. І інший закон, який фактично вимагав перереєстрації вже цілого МП в Україні на відповідну назву, пов'язану з їхнім церковним центром. Адже згідно православних канонів, в Україні може бути лише одна православна церква, і нею є ПЦУ. Усі інші не обмежуються в правах, але є виключно філіями своїх національних церков. Тому ніякої УПЦ більше не існує. І держава з метою забезпечення прав віруючих громадян повинна це все унормувати. То закони обидва ухвалені і нині чинні, але не діють, бо їх заблокувала ОПА Зеленського. Пряма норма про перейменування узагалі ігнорується, хоча в законі виписані конкретні терміни. А перехід громад, який доволі масово розпочався в 2019-му, був жорстко заблокований силовими органами, які однозначно підтримують неканонічну московську церкву. І не просто за власної ініціативи. Щоб неподавно було іншим, у ряді регіонів жорстко покарали чиновників, які просто виконали свій обов'язок і після проведення голосування в громадах ухвалили рішення про реєстрацію громади ПЦУ та передачу їй храму. Частину таких службовців звільнили, а проти декого навіть почали кримінальне переслідування в ДБР. Керував процесом спершу головний представник МП ВОПІ Трофімов. Його звільнили не за пряме порушення закону, тому що підсуджував Єрмака. Тепер природний розвиток ПЦУ вже гальмує його наступник – Тимошенко. Але вкупі з Єрмаком та всім іншим промосковським кодлом. Тому з вірою все поки так само. Вітрина є, а за нею навіть не пустка, а апофеоз московського мракобісся. Якщо після візиту Варфоломія хоч трошечки змінять своє ставлення до міжконфесійних проблем і хоча б перестануть втручатися на стороні МП, вже буде реальний залік. А поки лише слабенькі надії. Отака історія із усім цим бажанням видати нам рекламний буклет за реальність. Але з поганої зеленої вівці хоч вовний жмуток. Іноді навіть форма починає перетворюватися у сутність. Така вже природа державного управління в незрілих демократіях. Тому стежимо за всіма цими мізерними, але все ж позитивними кроками. Можемо й трошки похвалити, але приводів дуже мало, а негативні тенденції й далі домінують. Та ж ось, до речі, обіцяне відеопривітання аж із самої Москви. І поки наше квартальство мріє стати чи то Бандерою, чи то Порошенком, порадимо йому у найкращому випадку навчитися не повторювати всі найгірші вчинки Януковича та аж так відверто не нищити свою країну. Бережіть себе, ставте вподобайки та підписуйтесь на Пенса. Тисяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисяйте дзвоник поруч. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу, тож перегляд, донат, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.